Я радий привітати вас, шановні телеглядачі, на програмі «Біблія продовжує говорити». Одного разу молодий чоловік непроглядної темної ночі опинився на пустирі. Несподівано він почув, що хтось звернувся до нього по імені – Петре. Через мить невідомий голос знову звернувся до нього. Петро зупинився, озирнувся і з жахом побачив, що знаходиться за крок від глибокого обриву. Це був старий, закинутий кам'яний кар'єр. Як було б добре, якби кожен із нас міг чути голос Божий в небезпечні моменти. Як чудово відчути близьке єднання з небом. Мабуть, немає нічого кращого, ніж зустрітися з Христом і поговорити про наші переживання і мрії. Якби Ісус сьогодні жив серед нас, то ми могли б багато про що поговорити з Ним. Безперечно, Його присутність була би дивовижною подією, і треба думати, що незліченні натовпи охочих постійно б оточували Його. Біблія підтверджує наше припущення, адже великий інтерес у народу викликала поява Ісуса в суспільстві під час Його земного життя. Христос бажає розвивати особисті стосунки з кожним. Це одна з причин, чому Він покинув землю після свого перебування на ній впродовж 30,5 років. Зараз Господь здійснює на небі особливе служіння, яке дозволяє Йому бути в більш тісному спілкуванні з нами. Ісус не обмежений простором, як це було під час Його земного служіння, і за допомогою Духа Святого тепер Він знаходиться поруч з нами, щоб надавати допомогу кожному, хто звертається до Нього. Зверніть увагу на ту обітницю, яку Ісус Христос залишив нам перед Своїм вознесінням на небо. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Що робить Ісус сьогодні в небі? Яким чином дана ним обітниця може виконатися у нашому житті? Давайте спершу запитаємо перехожих, а потім шукатимемо відповіді у Біблії. Дивиться на нас і думає, напевно, напрасно я всі рани тіся, тому що народ непослушний, не виконує мої заповіді. Ні, думаю. Так здається. Ісус є наш заступник, ходатай, до якого ми возносимо свої молитви щодня, наші прохання, наші подяки. Він є наш найкращий друг. Ну, я думаю, що дивиться на нас і радіє. А деколи, я думаю, що і плаче, дивлячись того, що відбувається все-таки в наш час і на нашій землі, і в нашому суспільстві. Наше суспільство трошки не в ту сторону почало рухатися. Ходатай собі за наші провини перед батьком, перед Богом. Ну, спостерігає за нами. Дивлячись, що ми робимо, і ми самі повинні контролювати себе, і того нам буде відповідь, що ми зробили, і за то ми несемо відповідальність. Наблюдає за нами всіма і може получає задоволення, що люди може трошки подобріли, може трошки стали мають якісь відповідальніші, добріші. Шукаємо відповідь в посланні до євреїв в 4 розділі. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробаного усьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоби прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Зауважте, на небесах у нас є наш особистий представник Ісус. Він був випробуваний у всьому. Він співчуває нам у наших немочах і готовий надати допомогу під час потреби. Завдяки служінню Ісуса Христа, як нашого первосвященника, ми вже не відчужені від Бога, бо Христос може заступатися за нас безпосередньо в присутності Творця.
Тому не дивно, що ми покликані з любов'ю і впевненістю приходити до престолу благодаті. Яке становище займає Ісус на небі? Відповідь ми знову знаходимо в посланні до євреїв. А Він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Живий Христос, який, як ніхто інший, розуміє нас, є нашим особистим заступником перед престолом Божим, перебуваючи праворуч від Отця. Яким чином земне життя приготувало Ісуса Христа стати нашим первосвященником? В посланні до євреїв в 2 розділі написано: «Тому мусів бути він усьому подібний братам, щоби стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей, бо в чому був сам постраждав, випробуваний у тому, він може і випробуваним помогти». Христос, перебуваючи у людському тілі, зазнав всіх земних нестатків і випробувань, через які проходимо ми. Він відчував голод, спрагу, стомлювався, був усьому спокушуваний. Він потребував співчуття і розуміння. Але найбільше Христос отримав право стати нашим первосвященником, тому що помер на хресті заради спокутування наших гріхів. Це і є Євангеліє, блага звістка для всіх людей землі. Один з моїх колег розповів досвід, який пережила їхня сім'я. Коли нашій молодшій дочці було 3 роки, вона защемила руку в розкладному кріслі, зламавши при цьому палець. Коли ми везли її до лікаря, пронизуючий крик від болю розривав наші серця. Цей крик не міг не зачепити нашу старшу 5-річну дочку. Я ніколи не забуду її слова після того, як доктор оглянув пошкоджений палець її сестрички. Схлипуючи, вона сказала: «Тату, краще б я зламала свій палець замість неї». Після того, як все людство постраждало від наслідків гріхопадіння і було засуджене на вічну смерть, Христос проголосив: «Отче, я хочу зайняти місце грішника». І Бог задовільнив бажання Ісуса, дозволивши йому померти на хресті. Це був величний план неба. Наш Спаситель відчув усі страждання, які відчуваємо ми, але в незрівнянно більшій мірі. Коли народ ізраїльський отоборився біля підніжжя гори Сінай, Господь повелів Мойсеєві побудувати переносну скинію для поклоніння за тим зразком, що був показаний йому на горі. Приблизно через 500 років цар Соломон побудував величний храм в Єрусалимі. Цей храм теж був побудований за тим же планом, що і переносна скинія. Коли Бог дав Мойсею вказівку побудувати святилище, яким було його призначення згідно Божого задуму. В книзі «Вихід» ми читаємо: «І нехай збудують мені святиню, і перебуватиму серед них». Гріх зробив трагічне розділення між людьми і Творцем. Святилище було наочним посібником того, яким чином Бог знову зможе жити серед нас. Святилище, а пізніше храм, стали центром релігійного життя і поклоніння в старозавітній час. Щоранку і щовечора народ міг збиратися навколо святилища і спілкуватися з Богом у молитвах на підставі його обітниці: «Я буду тобі відкриватися там». Старозавітні писання навчають тієї ж спасаючої звістки, що і новозавітні тексти. Як Старий, так і Новий Завіт розповідають про Христа, котрий помер за нас і нині здійснює служіння в Небесному святилищі як первосвященник. Святилище і все служіння в ньому відкривають нам те, що Ісус робить зараз в Небесному святилищі і на землі.
Оскільки земна святиня була зроблена за Божою вказівкою, вона відображає небесне святилище, де Ісус зараз здійснює своє служіння. З 25 по 40 розділи книги «Вихід» докладно описані служіння та обряди, які відбувалися в земній скинії. У посланні до євреїв в 9 розділі міститься короткий опис побудови святилища і предметів, які там знаходилися. Мав же і перший заповіт постанови, богослужби та світську святиню. Була би уряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник і сіл, і жертвені хліби. А за другою заслоною скинія, що зветься святеє святих, мала вона золоту кадильницю і ковчега заповіту, усюди обкутого золотом, а в нім золота посудина з манною, і розцвіли жезло Ааронове та таблиці заповіту, а над ним хірувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. Святилище складалося з двох відділень – святе і святеє святих. Внутрішній двір розташовувався перед скинією святилища. У дворі стояв мідний жертівник, на якому священники приносили жертви і умивальниця для обмивання. Жертви, принесені на мідному жертівнику, символізували собою Ісуса, який завдяки своїй смерті на хресті став агнцем Божим, що взяв на себе гріхи світу. Коли грішник, що каявся, приходив до жертівника і сповідував свої гріхи, він отримував прощення і очищення. Таким же чином і сьогодні грішник отримує прощення і очищення через кров Ісуса, пролиту на Голгофському хресті. У першому відділенні святилища святому постійно горів семисвічник, що символізував собою Ісуса Христа як світло світу, що ніколи не гасне. Золотий жертівник являв собою заступницьке служіння Ісуса за нас перед престолом Бога. У другому відділенні святому святих знаходився покритий золотом ковчег заповіту. Він символізував Божий трон. Кришка ковчега з двома херувимами символізувала собою служіння Христа, нашого первосвященника, який заступається за грішників, що порушили божественний закон. Дві кам'яні скрижалі, на яких Бог написав своїм перстом 10 заповідей, знаходилися під кришкою ковчега. Золоті херувими слави стояли по краях ковчега з протягнутими крилами. Величне сяйво виходило від цих двох херувимів, які символом були присутності самого Бога. Завіса закривала святе від погляду людей в той час, як священник здійснював служіння для них у дворі святилища. Друга завіса перед входом у святеє святих відділяла цю внутрішню кімнату від святого, куди входили священники. Зверніть увагу на вірш, записаний євангелістом Матвієм, про те, що сталося з завісою у момент смерті Ісуса Христа на Голгофі. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє від верху аж додолу, і земля потряслася, і почали розпадатися скелі. Святеє святих стало відкритим для погляду усіх у момент смерті Ісуса. З того часу ніяка завіса не може розділити святого Бога і щиро віруючу людину. Ісус, наш первосвященник, приводить нас безпосередньо в присутність Бога. Ми можемо мати доступ до трону Небесного Отця завдяки тому, що існує Ісус, наш первосвященник, і знаходиться Він по правиці Бога Отця. Христос може привести нас в присутність люблячого Бога, тому ми завжди можемо з покаянням приходити до престолу благодаті.
Так само, як земна святиня служила в мініатюрі копією небесного храму, де зараз Ісус здійснює наше спасіння, служіння в ній було за образом і тінню небесного. Але є одна важлива відмінність. Священники, які здійснювали служіння в земній святині, не могли самостійно прощати гріхи, бо Ісус на хресті з'явився, щоби власною жертвою знищити гріх. Старозавітня книга Левит докладно описує служіння, яке відбувалося в святилищі. Церемоніальні обряди були розділені на дві частини – щоденні та річні служіння. У щоденному служінні священники приносили жертви як за окремих людей, так і за все суспільство ізраїльтян. Коли хто-небудь здійснював гріх, він повинен був принести в жертву за це непорочну тварину. Детально про це написано в книзі Левит. В 4 розділі ми читаємо. «І покладе свою руку на голову жертви за гріх, та й заріже цю жертву за гріх у місці цілопалення». Провина грішника повинна була перенестися на невинну тварину. Грішник покладав руку на жертву і тим самим сповідував свій гріх. Це символізувало собою Христа, який взяв нашу провину на себе на Голгофському хресті. В 2 посланні до Коринтян, в 5 розділі, апостол Павло пише, «Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоби стали ми Божою правдою в нім». Жертовну тварину заколювали, і пролита кров вказувала на те покарання, яке Христос повинен був понести на хресті за людський рід. Автор послання до євреїв пише, «І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення». Все, що відбулося в старозавітньому святилищі, символізувало великий акт спасіння, який здійснив Ісус Христос. Померши на хресті за наші гріхи, Він увійшов до небесного святилища не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю та набув вічне відкуплення. Проливши кров на хресті, Ісус пропонує свою досконалу праведність замість нашого недосконалого життя. Коли на Голгофі отець і син були розділені, отець в муках відвернувся, і син помер від розриву серця. Бог Син увійшов в історію для того, щоб взяти на себе всі наслідки гріха. Тільки після цього він зміг пробачити грішника і при цьому не применшуючи всього тягару вчиненого гріха. Апостол Павло в посланні до Колосян в 1 розділі пише, «Бо вгодно було, щоби у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне». У чому сенс щоденного служіння, яке Ісус здійснює у небесному святилищі? Апостол Павло говорить, тому може він завжди і спасати тих, хто через нього до Бога приходить, бо він завжди живий, щоби за них заступатись. Сьогодні Ісус, який завжди живий, невпинно заступається за нас перед троном Вседержителя. З величезним запалом Христос зараз трудиться для того, щоби врятувати кожну особистість від гріха і його трагічних наслідків. Деякі помилково уявляють собі Ісуса як первосвященника, який на небесах вимолює для нас прощення у розгніваного Бога. Насправді ж, сам Бог з радістю приймає жертву свого Сина, який віддав своє життя заради нашого спасіння. Здійснюючи служіння первосвященника в небесному святилищі, Христос заступається за все людство. Він трудиться для того, щоби допомогти байдужим до Євангелія людським серцям по-новому поглянути на Божу благодать, в якій грішник може знайти надію.
Ісус формує наше життя у згоді з божественними заповідями і допомагає нам розвивати характер, що зможе витримати випробування часом. Ісус віддав своє життя за кожну людину, коли жив на нашій землі. І тепер, будучи первосвященником і заступником, Він завжди живий, щоби приводити людей до усвідомлення необхідності прийняти Його жертву за їхні гріхи. Незважаючи на те, що Ісус примирив із собою на хресті весь грішний світ, Він все ж не може врятувати нас, якщо ми не приймемо добровільно Його благодать. Врешті-решт, люди загинуть не через те, що вони грішники, але тому, що відмовилися прийняти пропоноване Христом прощення. Гріх зруйнував ті близькі стосунки з Богом, якими насолоджувалися Адам і Єва. Але Ісус, як агнець Божий, помер для того, щоб звільнити все людство від влади гріха і відновити цю втрачену гармонію. Чи відкрили ви для себе Ісуса як первосвященника, який заступається за вас, того, хто завжди живий, щоб підтримувати тісні і живі стосунки з вами? Жертовна смерть Ісуса унікальна. Небесне служіння Христа ні з чим не порівняти. Тільки завдяки Христу ми можемо тісніше спілкуватися з Богом. Тільки служіння Христа уможливлює Святому Духу перебувати в наших серцях. Ісус збіднів, щоб зробити нас багатими. Він гідний того, щоб ми проявили зі свого боку таку ж відданість. Давайте приймемо Його всім серцем як Спасителя і Господа нашого життя. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за жертву нашого Спасителя Ісуса Христа, а Твого улюбленого єдинородного Сина. Ми вдячні Тобі за те, що Ти послав Ісуса Христа в цей світ, і Христос, наш Спаситель, віддав своє життя ради нашого спасіння. Сьогодні в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе, Господи, прости нас, благослови нас і допоможи нам завжди слідувати за Словом Твоїм святим у нашому житті. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, в перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінчений Бог творець, нескінчений Бог отець. Серний і святий, будь на небі і на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слово тобі, навіки слово. Всюди ти, кожен день в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що восени, з літа у вихід.
святий, будь на небі, на землі. Благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Ти будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти. Пам'ятайте, Ісус здійснює служіння первосвященника в небесному святилищі, тому Він є і вашим особистим заступником. Він трудиться для того, щоб допомогти вам по-новому поглянути на Божу благодать, в якій ви зможете знайти надію. Зверніться до Нього сьогодні, Він чекає вас. Бажаю вам Божих благословень, до побачення!